jamais aconteceu. Hoje nós vamos ver que o seu rosto é de como está com o caralho. E há coisas em volta como os outros. Só que só, a próxima. Вышли ворота за своей майбольки. Вылазилось на сегодняшний день и рубль все, чем что кто-то людей. Один против одного. Пытаемся истории. Пытания церкви, религии, мужчин. И находят причины. Ганьба! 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 Пожливость робить все для того, щоб людей. Один одного. И мы вышли на сегодняшний день завтрая. Ганьба! Не стала каждым против одного. И найбільше, що може відбутись, коли брати для набрання, коли українство українця. Насправді люди вийшли боротись проти влади, але вони роблять все, щоб противопоставити людей. Один проти одного. Будь ласка, схилімо голову перед героєм, якого принесли. Отче наш, що є на небесах.
Шевченка, починаючи від Бесарабки, створена була алея героїв Майдану. А треба бути пліч-о-пліч, сумуючи за наших героїв в боротьбі проти цього режиму. І я переконаний, що тепер наша єдність допоможе нам перемогти цю банду. Банду, яка стільки зробила зла для України. Вічна пам'ять усім героям. Нехай Господь благословляє їхні душі. Вічна пам'ять 16 свободівцям, які загинули вчора тут, на Інститутській. Вічна пам'ять усім іншим українцям, які борються за нашу спільну справу. Слава Україні! Слава Україні! Здається, хлопці з правого сектору зараз піднімуться на сцену. Я так розумію, правильно? Так! Давайте, ми чекаємо тут, будь ласка. Сотню, ми ні в якій організації. Ми звичайний народ України, який приїхав відстоювати права. Ми ні зі секторів, ні з оборон, ми просто бойова сотня. І хочу вам сказати, що ми прості люди, кажемо до наших політиків, які стоять за моєю спиною. Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть. Перша вимога. Мого побратима з Яворівщини застрілили. В нього лишилася дружина і маленька дитина. А наші лідери жмуть цієї вбивці руки! Ганьба! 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 Ще одне! Шановні побратими, земляки, українці, я вам чесно кажу, клянусь, я ні з однієї організації, там стоїть наша сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам, те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами. А вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть. Я не вірю в ці важкі політичні процеси, які вони говорять. 77 чоловік поклало в голову, а вони домовляються. Я вас дуже прошу, підтримайте ту річ. Я вам кажу, від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, що Спілкович що відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам... За свободу, справедливість і добробут нашої батьківщини, нашої України. Слава! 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 Брати і сестри, ситуація важка. Знову, як вже неодноразово, влада зайнялась окозамилюванням. Ті домовленості, які досягнуті, не відповідають нашим з вами прагненням. Правий сектор не складе зброї. Правий сектор не зніме блокаду жодної з державних установ, поки не буде виконана
Найголовніша наша вимога – відставка Януковича. Друзі і подруги, я наголошую на тому, Захарченко, командири Беркута, ті, хто віддавав наказ, снайпера, мають бути заарештовані. Правий сектор виступав і виступає за єдність повстанського руху. Правий сектор закликає всі суб'єкти Майдану до продовження спільної боротьби проти режиму внутрішньої окупації. Ми готові взяти відповідальність за подальше розгортання української революції на себе. Слава Україні!